тема щодо підвищення тарифів на комунальні послуги для населення наразі широко обговорюється. У Чернігові вже створена комісія за участі представників ОСББ, ОЖБК, громадськості та міської ради, яка шукає шляхи вирішення проблемних питань. На сьогодні організовано близько 40 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, 15 з яких вже ефективно працюють, і поступово до них приєднуються об'єднання житлових будинкових кооперативів. Відомо, що з 2008 року затвердили тариф 1 гривня 48 копійок, який до цього часу не переглядався. Він давно вже не є рентабельним, кажуть представники ОСББ, тому наразі прораховують економічно вигідні для них тарифи. Голови ОСББ вже створених, і ті, які тільки створилися, вони реально виходять на тариф 2,50 до 3 гривень. Це те реально, скажімо, ті кошти, які дадуть можливість утримувати будинок в належному стані. Подібні суми попередньо прораховують і представники ОЖБК. Відтак, тариф для мешканців 5-поверхівок повинен бути не менше 2 гривень 20 копійок, а для 9-поверхових будинків – близько 3 гривень. Проте ще вноситимуть корективи. Потрібно розібратися з послугами, які будуть надаватися, та врахувати компенсацію за субсидії. Є в нас 16 послуг, які включаються в тариф. По кожному з них економісти прораховують, яка є собівартість цього тарифу і наскільки вона замала для того, щоб ефективно виконувати той чи інший вид послуг. Ми також повинні враховувати, що 60% населення це отримує субсидії. І для них не принципово, яка там вартість буде квартплати. Їм все рівно держава компенсує. Але якщо сьогодні держава компенсує з розрахунку 1 гривня 48 затверджений тариф, а не 2,50, 2,60 економічно обґрунтований, то, відповідно, держава не може компенсувати цю частину коштів для того, щоб ці послуги надавалися в нормальному режимі. Олександр Кириченко нагадав, що з 1 липня таких установ, як ЖЕКи, не буде. І важливо зрозуміти, що міська влада не виділятиме коштів, як раніше. Тому потрібно створити однакові умови для всіх і підвищувати тариф. Після обговорення та розрахунків окремою темою це питання виноситиметься на розгляд виконавчого комітету, де й прийматимуть рішення.